Смертельна дорожньо-транспортна пригода з таксі у Миколаєві. Поліція провела брифінг. У Миколаєві вперше відбувся випуск ветеранів АТО та ООС. Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Була. Добрий день! Сьогодні о 14:30 в Центральному районному суді міста Миколаєва обиратимуть запобіжний захід підозрюваному у вчиненні ДТП, внаслідок якого загинули дві людини. Про це повідомили під час брифінгу слідчі головного управління Нацполіції Миколаївської області. Зараз він перебуває у лікарні під вартою. Після того, як особі було виписано протокол, тобто вона з ним ознайомилася за участю захисника, особу було доставлено до лікарняного закладу для перевірки стану його здоров'я. Чи може він за станом здоров'я перебувати в місцях позбавлення волі. Лікар-терапевт засумнівався в його нормальному стані здоров'я, і після цього особу було направлено для проведення огляду в інший лікувальний заклад, це міську лікарню номер 1, якщо я не помиляюсь, Дана Володарська, міська лікарня номер 1, де його було госпіталізовано з діагнозом цукровий діабет, тяжка форма. Поки складався протокол огляду місця події та схема до цього, були вже внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Згодом, після вже проведення всіх першочергових слідчих дій, скажімо так, винну особу, яка перебувала за кермом автомобіля «Лексус», яка в подальшому спричинила дорожньо-транспортну пригоду, його було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Та чути, що трохи пізніше, за погодженням з процесуальним керівником прокуратури Миколаївської області, йому було повідомлено про підозру. 7 грудня відбулася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобілів «Лексус» під керуванням 21-річного водія та «Део Ланус», за кермом якого перебував 36-річний таксист. Внаслідок аварії водій та пасажир «Део Ланус» загинули на місці події. Двоє пасажирів іншої автівки зазнали тілесних ушкоджень. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особами, які керують транспортними засобами, якщо вони спричинили загибель кількох осіб, що карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. У Миколаєві вперше відбувся випуск ветеранів АТО та ООС, які зі своїми родинами пройшли програму реабілітації «Ребут». Як саме, дізнавались кореспонденти Суспільного. На столі 12 сертифікатів. В залі колишні, діючі військові, члени їх родин. Протягом 5 місяців з ними займалися професійні психологи, капелани, куратори проєкту. Було декілька етапів. Це був проєкт «Restoring Spire» на 5 днів на Західній Україні. Ось такий стартовий проєкт. І потім регулярні зустрічі протягом 4 місяців, де збиралися невеликими групами до 12 людей, щоб вирішувати всі питання, пов'язані з нашою війною, сімейними стосунками, стосунками з дітьми і один з одним, ну і з самим собою. Боротися з посттравматичним синдромом 5 місяців тому прийшов Сергій Гусіді. Чоловік розповідає про зміни у собі. Тезисно, це змінилось ставлення до дружини, ставлення до дітей, ставлення до вільного часу, ставлення до особистого здоров'я, до віросповідання, до проводження часу, розподіл часу, тому що до цього все було так, шкеребет. Зараз це якось нормується. Ось це основне, що мені дало. Програма перезавантаження розроблена в Америці. На практиці використовується з 2011 року. Одна з тих, де у психологічній реабілітації військових беруть участь і члени їх сімей. До програми я була більш агресивна, ну, тому що чоловік покидав, залишав, їхав на війну, я залишалася сама з дітьми, і це, напевно, десь давало мені на психіку. Після цих 12 тижнів зараз я відчуваю себе взагалі іншою людиною. Тобто в мене немає цієї агресії, немає тих якихось страхів далеких, які в мене були. От зараз він теж буде від'їжджати туди, в мене вже якось, я себе чувствую спокійніше. Під час заходу учасники переглядали світлини з фронту, дивилися мотиваційні відеоролики, розповідали про свої спогади із зони ведення бойових дій. Допомагати у боротьбі із невидимим ворогом – так співорганізатори програми називають посттравматичний синдром. У Миколаєві будуть і надалі. На сьогодні набрали ще дві групи, розповів капелан Євген Мінін. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.
Жим лежачі та станова тяга. У Миколаєві вп'яте відбуваються спортивні змагання серед аматорів та професійних спортсменів «Залізна нація». В змаганнях бере участь близько 180 людей. Тут військові та цивільні. Серед них є аматори та професійні спортсмени. 66-річний Вадим Кондратів – найстарший учасник змагань. Приїхав з міста Олешки Херсонської області. Чоловік має звання чемпіона світу з жиму лежачи. Найбільша вага, яку вижимав – 145 кілограмів. Це п'ятий турнір. Я брав участь у всіх п'ятьох. Я поки не знаю, хто у мене суперники. Ну, будемо сподіватися, будемо змагатися, будемо боротися, щоб бути в призерах. Організатор змагань «Залізна нація» Вадим Маринич говорить, на змагання приїхали учасники з різних міст України. Від Львова до Запоріжжя, Чернігів, Одеса, Придністров'я, Миколаїв, Херсон, Дніпро, Київ. Андрій Бойко – офіцер Національної гвардії України, частини 3039. Чоловік виступатиме у категорії професіоналів. Пауерліфтингом займається 5 років. Саме на цих змаганнях підготовки у мене, ну, як такого не було, тільки недавно приїхав з зони проведення операції об'єднаних сил, тому, ну, буквально тижні три підготувався. Виступаю по становій тязі серед професіоналів. На перший підхід поки що планую 230 кілограмів замовити, а там вже подивимося, як вийде. Наймолодший учасник змагань приїхав з Одеси – Олегу Реутову, 14 років. На цих змаганнях виступає вперше, підтримує хлопця його мама та тренер. Моя вага 51 кілограм і планую підняти 60 кілограм. Серед учасників 25 дівчат. Олександра Астахова з Миколаєва виконала першу спробу у жимі лежачи. Підняла 60 кілограмів. Вага дівчини – 52 кілограми. Просто тренуюсь, все, і є змагання, я виступаю на будь-які змагання, це може бути навіть непередбачено. Мені кажуть, давай на неділі виступимо, окей, ми йдемо і виступаємо. Разом з тренером на змагання з Херсону приїхав Вадим Михальцов. У хлопця ДЦП. Це перші його змагання, змагатиметься у жимі лежачи, планує вижити 80 кілограмів. Вага спортсмена – 66 кілограмів. Сьогодні намагатимусь віджати 80 кілограмів. Сподіваюся, що у мене вийде. Не хвилююся, є переживання. Якщо спортсмен не переживає, він програє. Є переживання. Але мандражу особливого немає. Я просто постараюся зробити те, чого мене вчили. І сподіваюся, що все буде добре. Цей хлопець, який показує всім, що дістатися до залу з сусіднього будинку 15 хвилин, потім назад, займаючись по 1,5-2 години на день, і коли просто дивиться на інших людей, які говорять, що у них не виходить, тому що робота, а я втомився після роботи, а мені ось треба піти відпочити, і ти просто дивишся на цю людину і мотивуєшся цим. О 20:00 відбудеться нагородження переможців. Нагадаємо, спортивні змагання «Залізна нація» започатковані в 2017 році за підтримки Національного корпусу. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це була вся інформація на цю годину. Більше новин дізнавайтесь від моєї колеги Катерини Максименко о 17:00. До зустрічі в ефірі.